те, що було розроблено нами всіма у сфері використання безпілотних апаратів, воно вже зараз знаходиться у військах. Військові тренуються, тому що треба спочатку добре навчитися для того, щоб не загубити це при першому вже застосуванні. І вони готові з цим всім працювати, але це треба туди доставити. Якщо це буде робити держава, то ви прекрасно розумієте, що це все затягнеться надовго. Ми вже доставили от перший зразок, він знаходиться там. Потрібен другий, десятий, сотий і так далі, тому подібне. Державу при цьому можна буде вже тоді спонукувати до виконання тих функцій, які на ній лежать. Тому що це люди зробили своїм інтелектом, своїм коштом і самі безпосередньо туди доставили.